7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських бійців поранено під час ворожих обстрілів на сході країни. Напередодні російські найманці 6 разів порушували режим тиші. Уперше від початку запровадженого перемир'я окупанти застосували міномети, били поблизу Павлополя на півдні Донеччини. Армійці були змушені відповідати вогнем. За даними розвідки, ліквідовано одного бойовика, двох поранено. З передової репортаж наших кореспондентів. Маріупольський напрямок, ділянка фронту Павлополь-Широкине. Навіть після оголошення перемир'я тут гаряче. Можна сказати, був прицільний вогонь. За 3 роки, що в армії, воно видно, де прицільний, де хаотичний. Лінію оборони тут утримують бійці морської піхоти. Розповідають, становище на цих позиціях постійно напружене. Окупанти стріляють з усіх видів піхотної зброї. Часто гатять з панцерників розривними набоями. От ми можемо чути навіть зараз. Це виход був на якийсь, десь пішов на другу сторону. Тиші нема навіть у день. Про щільність обстрілів свідчать тутешні дерева, стовбури яких прошиті наскрізь. Попадають в таке дерево, розривають. Якщо немає тут прямого попадання, то осколки засипають. От це одне попадання в одному місці. Вон попадання ветку зрубало в другому місці. Морпіхи розповідають, бойовики нерідко щиняють стрілянину й між собою. Наші хлопці чують, як ті лаються, а потім палять з автоматів один по одному. Ну, а з якого перепугу другий чоловік буде стріляти в свого товариша по службі? Я думаю, тут повинно бути якесь серйозне змінення сознання. Очевидно, не медитація у них там в тренді. Відкривати вогонь по супротивнику українським солдатам заборонено, тільки в разі явного нападу. Бойовики тим і користуються. Противник буває таке, що веде себе достатньо нагло. Веде обстріли із стрілкового оружия і більш мощних видів вооружений, таких як РПГ. Ось такі сюрпризи прилітають на позиції морських піхотинців по кілька разів на день. Це частина гранатометного заряду. І хлопці кажуть, що бойовики, які їх запускають, начиняють ці штуки ще й хімічною речовиною. От розбирають її, засипають. Ну, тут є така, як називається, лейка. Цю лейку засипають. Розібрали, дивимося, там хлорки насипали. Тобі ще з перемішкою з кумулятивом прилітають і очі виїдають. Тож морпіхи постійно мають при собі марливі пов'язки, а нам рекомендують на позиції не затримуватися. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ригун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал Інтер. Вибух у Дніпрі. 2 людей загинули. Трагедія сталася на підприємстві із плавлення металів. Рвонула піч, біля якої працювали чоловіки. Один помер на місці, іншого доправили в лікарню. Втім, врятувати його життя медикам не вдалося. Всі деталі цієї пригоди зараз з'ясовують правоохоронці. Польща чекає від України історичної правди та дегероїзації УПА. Це цитата. Так польський глава держави Анджей Дуда заявив після зустрічі з президентом України Петром Порошенком на саміті НАТО в Брюсселі напередодні. А також додав, Польща і Україна ніколи не вшановуватимуть волинську трагедію спільно. Адже, на його думку, це була не українсько-польська війна, а цілеспрямовані етнічні чистки проти поляків з боку українських націоналістів. Петро Порошенко, своєю чергою, коментуючи зустрічі з Дудою, закликав не політизувати минуле. Українські винищувачі піднімуться в небо у Великій Британії. Наша військова авіація братиме участь у міжнародному показі The Royal International Air Tattoo 2018. Цьогоріч грандіозне дійство присвячене сторіччю британських королівських повітряних сил. Україну представлятимуть 2 винищувачі Су-27 та військово-транспортний Іл-76. Майстерність індивідуального пілотажу продемонструє полковник Олександр Оксанченко. Торік він здобув перемогу в номінації «Найкращий пілотаж серед країн-партнерів НАТО». У столиці відзавтра подорожчає вартість проїзду в комунальному транспорті. В метро та наземному транспорті вона збільшиться до 8 гривень. Пасажири, які користуються метрополітеном, матимуть змогу платити за поїздку від 6 гривень 50 копійок, якщо придбають одразу 50 поїздок. Раніше оформлені проїзні квитки та безконтактні картки залишаються дійсними до кінця цього місяця, повідомили у Київській міській держадміністрації.
Зупиніть дендроцид. У Кропивницькому з півсотні екоактивістів вийшли на акцію протесту під стіни мерії. У місті триває масове вирубування зелених насаджень. Замість них встановлюють нові торговельні центри, автомийки, заправки, кіоски. І все це з дозволу міських чиновників. Олена Бринза, докладніше. Грошима не можна дихати. Місту потрібен кисень. Ринків у місті вже вдосталь. З такими гаслами до мерії прийшли небайдужі містяни. Люди обурені масовим знищенням здорових дерев задля побудови чергових магазинів. Про цю акцію лікар Станіслав дізнався через інтернет. Виділяють землю безконтрольно, без врахування інтересів та громади. І ведеться вирубка дерев на ділянках в рекреаційних зонах. Ми проти цього. І я прийшов підтримати тих людей, кому не байдужа доля нашого міста, хто хоче жити в зеленому місті, а не в місті мафів, ринків і заправок. Лише за останні кілька місяців у місті знищили 20 здорових дерев на території міського пляжу, півсотні на вулиці Академіка Тама і ще кількадесят у спальних мікрорайонах. Зараз всі поспішають хапунути, як то кажуть, якомога більше. Тому що ще не треба робити гарне обличчя перед виборцями. Ті люди, з якісь цією метою йшли в міську раду, вони почали гребти. Отак, гребти безбожно, без сорому, без будь-якої совісті. Вони бачать, що люди це бачать, знають ці прізвища всі їхні. І вони просто виходять з кам'яними обличчями і кажуть, в нас на все є дозволи. На вирубку дерев цьогоріч з міського бюджету виділили рекордну суму, майже мільйон гривень. Чиновники переконують, замість зрубаних підприємців зобов'яжуть висаджувати нові. А якщо рубають без дозволу, штрафують на 850 гривень. Ніхто самовільно ті дерева не рубає, виключно після обстеження. І якщо зносу підлягають, і це питання ми тримаємо на контролі, і цієї осені будуть висаджено близько, скільки я не там дерев? Біля 200 дерев. Як фахівець, скільки потрібно часу, щоб саджанця зробити повноцінне дерево, мало пройти за часом? Це дивлячись, яка порода дерева, звісно, що не один рік. Екоактивісти виступили на сесії міської ради. Закликали депутатів накласти мораторій на вирубку здорових дерев, а також відмовити приватній фірмі у виділенні чергової земельної ділянки для побудови заправки поруч з новим автовокзалом. Адже у такому разі під пилку пустять ще кілька десятків здорових дерев. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Потужний вибух на хімічному заводі в Китаї забрав життя 19 людей. Щонайменше 12 отримали тяжкі опіхи. Рвануло в індустріальному парку одного з міст провінції Сичуань. На місці події працюють кілька загонів пожежників та карети швидкої допомоги. Вогонь локалізували, утім повністю ще не загасили. Причини вибуху наразі невідомі. У поліції розпочали розслідування. В іспанському місті Памплона – ювілейний забіг биків, фестиваль Сан-Фермін. Традиційно ця подія привабила гостей з усього світу, і більшість з них у прямому сенсі готові кидатися під ноги рогатим. Памплонське божевілля – в наступному сюжеті. Традиційна червона хустка та білий костюм. Іспанське місто Памплона на 9 днів перетворилось на біло-червону ріку з натовпу охочих взяти участь у фестивалі Сен-Фермін – забігу биків, який влаштовують уже протягом 8-річ з 6 по 14 липня. Кульмінацією події є енсьєро – прогін рогатих вузькими вуличками міста. Для цього виводять спеціальну породу велетнів, вага яких може сягати 1 тонни. Однак бажаючих побігати від них це не відлякує. Сьогоднішній забіг був украй швидким. Стартує фестиваль із запуску петарди з балкона мерії. У день памплонці та гості міста розважаються під гучну музику, танцюють, а увечері починаються фейерверки і, звичайно, шкорида – бій тореадора із биками, які щойно прибігли з енсьєро. Видовище не для слабкодухів, але щовечора на стадіоні збирається чимало охочих подивитися на шоу. Щоб порекомендувати таке людям – ні, це насправді нерозумно – пропонувати бігти з биками, окрученими та вузькими вуличками. Тому що половина учасників і не уявляю, на що відважилося. Я займаюся цим вже 15 років і розумію, як це небезпечно. Проте адреналін, який я отримую, неможливо описати словами. Хоча фестиваль є одним із найнебезпечніших у світі, він продовжує набирати популярності. Щорічно Сан-Фермін відвідує близько мільйона людей, які бажають добре відпочити та отримати свою шалену порцію адреналіну. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Ну і поки що це все. Наступний випуск новин о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.